На семінарі обговорили актуальні проблеми басейну річки Тиса. Серед них і численні паводки та кліматичні зміни, ненадійні захисні споруди, забруднення водних ресурсів органічними, поживними та небезпечними речовинами, засмічення русел та берегів річок, а також фінансування вирішення цих питань. Ми хочемо показати ті проблеми водні, які існують у нашому краї. Вони відмінні від інших областей, є свої пріоритети. Нас турбує, наприклад, таке питання, як водопостачання населення хорошою і доброякісною водою. Нас турбує питання, а як ми після споживання води здійснюємо очистку. Це теж важливе питання, питання засмічення. Теж дуже важливо. Воно, знаєте, десь на рівнинній території воно не так кидається в очі. А у нас, ви подивіться, практично склони, все непотріб збирається куди? До річки. А дороги наші де? Вдоль річки. До підготовки плану управління басейном річки Тиса долучилися і представники Джон Тіса. Адже саме цей проект об'єднує 5 країн. Окрім нашої, це і Румунія, Угорщина, Словаччина та Сербія. Він спрямований на те, щоб об'єднати зусилля фахівців 5 країн. Це для створення одного плану менеджменту басейну річки Тиса. Мова йде про те, щоб залучити зацікавлені сторони до підготовки плану дій, про який вже сказала, на ранніх етапах. І, власне, спочатку був перший семінар у Ужгороді, це був для представників басейну річки Уж. Другий семінар був у нас в Мукачеві, це був басейн Латориці. І це третій семінар для зацікавлених сторін басейну Верхньої Тиси. У семінарі також взяли участь і представники місцевої влади, і підприємці, і громадськість. Ми працювали на Хущині, на Рахівщині і допомагали місцевим громадам якраз адаптовувати європейські підходи, які відносяться до вирішення проблем у менших басейнах, які називаються водозборами. Сам басейн річки Тиси – це дуже масштабна територія, але інколи дуже важливо розглядати проблеми цього басейну у менших масштабах на локальному рівні. За словами експерта організації «Форза», дуже важливо долучати до таких обговорень і громадськість. Дуже є багато представників різних організацій, державних підприємств, організацій, недержавних підприємств, різних форм власності, для того, щоб можна було обмінятися думками з приводу тих чи інших проблем і намітити спільно якісь заходи щодо їх вирішення. Представники ж місцевої влади кажуть, проблеми, що обговорювали на конференції, справді дуже актуальні для Тячівщини. Тому на районному рівні намагатимуться сприяти їхньому вирішенню. Я думаю, що це перший крок дуже важливий. Сподіваємося, що найближчим часом Тячівська районна державна адміністрація разом спільно з районною радою розгляне ці питання. Можливо, ми готові долучитися в межах своїх компетенцій і в межах своїх бачення до розробки цього плану. Наступний семінар із водних питань планують організувати уже найближчим часом на обласному рівні.